Вітаю в студії Тетяна Добровольська і програма «Віче» про місцеве самоврядування, життя територіальних громад, проблеми, які турбують людей на селі та в місті. Децентралізаційні зміни, котрі відбуваються в Україні та на Вінниччині, зокрема. Сьогодні у випуску. Лікаря достойного немає в нас. Лікування, щоб було по карману. Натираюся, але що воно мені не дає, а картошка, вона дуже допомагає. Ага. І алой, вазон алой. Реформи треба робити. Дайте нормальну заробітну плату сімейному лікареві, щоб він бачив своє місце в селі і він піде в село. Що ви робите, коли, не дай Боже, захворіли? Викликаєте швидку або самостійно добираєтесь до сімейного лікаря? Він вам, звісно, встановлює діагноз, призначає відповідні препарати, які можна придбати в аптеці. А тепер уявіть усе це тільки без швидкої, сімейного лікаря та аптеки. Припустіть, що цього просто не існує в природі, бо швидка на 6 сіл, лікар на 5, аптечний крам продається тільки у базарні дні. Ось такі реалії сільської медицини. Чи змінить їх чергова реформа? Чи під силу об'єднаним громадам своя мережа закладів охорони здоров'я? Про це і не тільки. Дивіться далі. Мельниківська сільська ОТГ утворилася у 2016 році. Тоді вона об'єднала три населених пункти. Це село Мельниківці як центральна садиба, Ометинці та Червоне. У кожному із них є свій ФАП. Щоправда, у Мельниківцях незабаром він отримає статус амбулаторії. У Мельниківському ФАПі затишно, тепло, а сьогодні ще й людно. Воно й не дивно, тут на прийомі лікарка. А приїздить вона раз на тиждень із Райгородської амбулаторії. Животик не болить? Нічого не болить? На дільниці у Олени Степанівни 1400 осіб із 4 сіл. Відтак існує графік, за яким вона відвідує ФАПи у кожному із них. Батьки з дитиною хворою звертаються в райгород. Якщо, наприклад, мене сьогодні немає в цьому селі, то вони приїжджають на місце в амбулаторію. Такий графік не всім батькам до душі. Тож зазвичай їдуть із хворими дітьми відразу в район. Ну, що робити? Якщо дитина хвора, треба їй надати допомогу зараз. Де я буду шукати цього лікаря? На місці от у селі я його не знайду. Яна викликає лікаря додому не часто. Сама ж лікарка зізнається, до хворого їдуть залежно від тяжкості стану. Але зазвичай добираються пішки, бо пального обмаль. Бензину нема стільки, щоб ми могли практично все обслужити машиною. Приходиться й ходити. Переконана, медицину на селі потрібно змінювати, але розумно. Бентежить, що за умовами реформи збільшується навантаження за кількістю пацієнтів на одного лікаря – із 1200 до 2000. Для сільської місцевості це біда. Зараз прийде сімейний лікар сюди, так? І тисячі, мабуть, на Мельниковецьку ОТГ не набере населення. Йти на 1000 людей. Працювати, що лікар заробить, і середня ланка. Молодь у глибинку не поспішає. Хто хоче в це село йти працювати за таку мізерну зарплату і з таку нагрузку? Це не так-то просто. Та, вочевидь, не всіх лякає подібна перспектива. Так Владислав Гундяк після Гайсинського коледжу за направленням таки прийшов працювати фельдшером на село. За 2 місяці, каже, звикся. Спочатку було важко, зараз помаленьку вже привчаюся, трохи навчаюся, набираюся опиту. Ірина Степанівна допомагає, також з інших сіл також допомагають, як можуть. Ну, зараз вже легко, можна сказати. Ось так, осідлавши власного залізного коня, поспішає на виклики. Так само добирається і на роботу, бо не тутешній, приїздить із сусіднього райгорода. Як довго затримається на даному робочому місці, точно спрогнозувати не може, бо паралельно здобуває фах фармацевта і планує будувати кар'єру у цьому напрямі. В селі люди його вже знають. Таку поговорила з ним, тобі вроді непоганий хлопчина. Да. Але він обіцяє, що він буде в нас. Оце нам головне. Тільки що зле, щоб він тут жив, розумієте, щоб це був місцевий хтось. А так от вночі, ти де хочу, візьми. ФАП у Ометинцях працює 6 днів на тиждень, включно із суботою. Щоденно тут на прийомі фельдшер, а ось лікар буває один раз на тиждень, в п'ятницю. Аби викликати медиків додому, їм можна зателефонувати.
Фросина Петрівна тут частий гість, має гіпертонічну хворобу. Її подруга Марія Харитонівна теж вчащає. Приходить отримати безкоштовні ліки від астми, але більше довіряє народним методам. Я дуже паруся на картошку. Ввечері вару картошку, кура, і так накриваюся і паруся. То я пару беру, а ді мені стає легше, тоді беру натираюся. Окремої аптеки в жодному селі Мельниківської ОТГ немає. Проте при кожному ФАПі є необхідний набір медикаментів. Аптеки в нас немає. Оце аптечний такий пункт у нас. Немирові в аптеці заключили договір і беру там медикаменти, а тоді вже здаю їм гроші і знову на ті кошти беру. Допомагає із забезпеченням ліків для невідкладної допомоги і сільрада об'єднаної громади. Виділяє кошти й на інші потреби, бо тих, які надходять від держави, не вистачає. З нового року Мельниківська ОТГ повністю перебере на себе фінансування медичної галузі на своїй території. Ми вже отримали ліцензію від Міністерства охорони здоров'я, тобто на відкриття лікарської амбулаторії. Тобто всі нормативні документи в нас вже є. Також перекроють медичний округ. Центр буде у Мельниківцях. Тут працюватиме лікар на постійній основі, який обслуговуватиме жителів трьох сіл ОТГ. Справа за малим, але найвагомішим – знайти фахівця. То що ви чекаєте людям на селі, що змінить медична реформа, зокрема в об'єднаних територіальних громадах, запитаю в голови постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я Ярослава Хребтія. Вітаю вас, пане Ярославе, в нашій студії. Добрий день. Знаю, що ви лікар, тож проблеми медицини вам відомі як нікому. Будемо сьогодні говорити про первинку. Що її сьогодні турбує першочергово? Тема дійсно надзвичайно актуальна і важлива. Сьогодні ми всі входимо, ввійшли вже в реформу медичної галузі, і первинка – це та ланка, та частина нашої медицини, яка вперше, першою буде реформуватися. Реформа – це перш за все реформа свідомості. У нас змінюються принципи існування і фінансування медичної галузі. Медична галузь – це єдина галузь, яка за 26 років в Україні практично не реформована. Тобто в умовах ринкової економіки, в умовах ринку ми сьогодні живемо моделлю Радянського Союзу. Звичайно, такий стан речей він не може довго існувати. І тому на сьогоднішній день ті зміни, які потребує якраз наша галузь, вони є нагальні. Перш за все, це зміна принципу фінансування, коли кошти йдуть за пацієнтом. Тобто ми будемо фінансувати не стіни, не вікна, а конкретних живих пацієнтів, надання їм конкретних медичних послуг. І таким чином ми зможемо також стимулювати і оплату праці лікаря, і таким чином ми зможемо надати якісні послуги, зекономивши ті кошти, які використовуються неефективно на опалення великих приміщень і на їх утримання. Особливо це актуально сьогодні для наших територіальних громад, коли вони об'єднуються і входять в такий непростий шлях реформування і існування якраз медицини їхньої, яка буде вже, можна сказати, автономна для тих об'єднаних територіальних громад. У нас є думка експерта, це експерт медичного проектного центру Оксана Сівак. Оператор каже, що ми готові до скайп-зв'язку. Отож, навіщо, доброго дня, пані Оксано, навіщо чергова медична реформа в Україні? Ідея цієї програми президента в тому, щоб забезпечити жителей села рівними забезпечити їх медичною допомогою, щоб вона була не лише якісною, але й в першу чергу доступною. А доступність визначається в першу чергу наявністю лікаря, фельдшера, медичного працівника на їхній території проживання. А доступність визначається якістю інфраструктури, так, дорогою. А якість визначається тим, чим може працювати лікар, яке в нього є обладнання, чим він може надати якісну медичну допомогу і вчасну медичну допомогу. Тобто це така складова, як інтелектуальна, так і інфраструктурна. Тобто має бути медичний заклад, його наявність, має бути хороше обладнання і саме головне має бути медичний працівник, лікар, фельдшер, медсестра, команда, яка
є постійно, яка вчасно може допомогти пацієнту, який потребує допомоги. А також займатися профілактикою, щоб населення було здорове. А що цього всього раніше не розуміли і цього всього раніше не було, це все було. І за рахунок чого і кого держава це все буде реанімувати? Так, воно десь було, десь воно там якісь залишки ще залишилися, але, на жаль, я не буду там перечислювати причини, чому це сталося, але на сьогодні ми маємо дуже низькі зарплатню для лікарів, так? І ви знаєте, що якщо в міського населення є хоч якісь кошти, і вони мають вибір там між лікарями і між там бюджетними лікарнями, чи комунальними, чи приватними, то в сільського населення і заробіток менше, і доступність менше, і сільський лікар не поїде за таку зарплатню працювати туди. Тому метою цієї програми є в першу чергу це мотивація самого лікаря. Це гідна заробітна плата, щоб лікар розумів, що він, що його, поки він працює і надає, і рятує життя, його сім'я забезпечена, і він може віддаватися роботі, тобто йому не треба паралельно чимось ще там підторговувати. Плюс він має мати будинок, де жити. Це є одним з компонентом цієї реформи. Тобто мотивований лікар, медичний працівник – це дуже важливо. І має мати обладнання, як я вже казала, яким він буде працювати. Тобто це головні складові цієї програми, цієї реформи. Зараз якраз ведуться фахівцями розрахунки. Ви знаєте, що був проголосований закон в Раді 6327, який каже про фінансові гарантії. І в першому читанні пройшов закон про сільську медицину. Тобто зараз фахівці розраховують, як це має бути і що буде покриватися з центрального бюджету, так, якщо ми кажемо про створення агенції здоров'я, яка буде оплачувати заробітну платню, що буде оплачуватися за рахунок місцевих рад і громад. Ну, хочу сказати, що саме по сільській медицині зараз ведуться тісні консультації з регіонами, тобто без громад, без регіонів не буде прийматися остаточних рішень, тому що в кожному випадку будуть, можливо, якісь індивідуальні плани побудов і роботи. Я дякую, що ви вийшли, погодилися з нами поспілкуватися. Думаю, що, можливо, колись доведеться і наживо записати інтерв'ю. Дякую за співпрацю. І ми продовжуємо. Якщо говорити про село та місто, де затратніша таке медицина? На сьогоднішній день принцип фінансування і зміни принципів, коли кошти йдуть за пацієнтом, він не розділяє міську медицину чи сільську. На сьогоднішній день той бюджет, та медична субвенція, яка раніше йшла на місцеві ради, вона сьогодні буде закумульована і поділена на кількість населення України. Приблизно це виходить десь близько там 370 гривень на одну особу, на одного пацієнта. Причому раніше це було 210, тобто йде суттєве збільшення видатків якраз на первинну ланку. І в залежності від того, скільки населення має то чи інше дільниця, яку обслуговує сімейний лікар, відповідна кількість коштів буде акумулюватися в цьому центрі первинної сімейної медицини або на рахунку цього лікаря, якщо він буде ФОПом і буде надавати власними силами допомогу населенню. І, відповідно, ці кошти будуть закумульовані, і лікар на свій розсуд буде витрачати їх в залежності від того, як він бачить цей процес лікування. Або він буде закуповувати аналізи і надавати відповідні послуги, обстеження, лікування і так далі, і так далі, і так далі.
Лікар буде зацікавлений в наданні якісної послуги людям, тому що вони будуть заключати з ним договір. І цей договір буде заключатися щорічно. Погодьтесь, лікар в місті і лікар в селі має різне навантаження і різний доступ до того самого інтернету. Як тут буде враховуватися ця специфіка? Чи однаково буде оплачуватися робота цих людей? Звичайно, різниця є. І різниця є не тільки в доступі до інтернету, а й в матеріально-технічній базі. І в кадрах. Ми розуміємо, що в містах фаховий склад і кількість лікарів, вона значно більша, ніж в селі. Є деякі села, яких взагалі немає на сьогоднішній день лікаря. І ми сьогодні маємо велику проблему з цим. У нас по області приблизно 300 вакансій лікарів є, які потребують райони, громади і так далі. І не завжди молодь хоче їхати в село, не завжди. І якраз тут одну з визначальних ролей буде грати якраз громада, якраз місцеве самоврядування. Тому що лікаря потрібно зацікавити, щоб він приїхав в це село. Для того, щоб його зацікавити, потрібно мати якісні умови праці. Ми війшли в реформу медичну, коли вона з 11 по 15 рік проходила, ми були один з трьох регіонів, і до неї можна по-різному відноситись, багато критики, але це дало можливість отримати додаткові кошти якраз на первинну медицину. І на сьогоднішній день, якщо ми поїдемо по більшості наших громад, сел і селищ, ми побачимо, що є ремонти, є амбулаторії, які знаходяться в досить непоганому стані, з досить нормальними і пластиками, і вікнами, і можливостями для надання якісних послуг. І якраз в цій ситуації громада може стимулювати. Наприклад, один з значних стимулів – це житло. На сьогоднішній день я ініціював, наприклад, особисто зміни в програму соціально-економічного розвитку Вінницької області, де одним з пріоритетних завдань ми поставили це надання пільгових кредитів на житло для медиків, які якраз працюють на селі. Ми зараз розробляємо цей механізм, і я сподіваюся, що він запрацює, і молоді лікарі, молоді сім'ї зможуть отримувати якісні кредити від обласного фонду сприяння інвестицій та будівництва, і таким чином отримувати житло, купувати його і жити в нормальних якісних умовах для того, щоб таким чином був стимул якраз для населення, для медиків на село, тому що ми знаємо, що є кадровий голод. Стосовно питання програми місцевих стимулів, ми побували в одній з громад, де теж дбають про майбутнє, дбають про залучення молодих кадрів. І ось давайте подивимося матеріал. Понад 300 сімейних лікарів і стільки ж одиниць медичного персоналу. Такий кадровий дефіцит у Вінницькій області. Від цього особливо страждає сільська місцевість, бо далеко не кожен випускник профільного вишу хоче їхати в глибинку. І як наслідок, більшість із тих, хто працює у тамтешніх закладах охорони здоров'я – це люди пенсійного або передпенсійного віку. Нині на первинній ланці у Немирівському районі працює 11 сімейних лікарів. Не вистачає щонайменше 4. Та молоді спеціалісти не поспішають заповнювати вакансії. На даний час ні один молодий спеціаліст-лікар не зайшов в Немирівський район. Як в Немирівський район, як на центр ПМСД первинки, так і ЦРЛ вторинки. Проте невдовзі ситуація може змінитися завдяки програмі місцевих стимулів. Документом передбачена оплата навчання молодих спеціалістів у профільному виші, потім гарантоване працевлаштування у закладах первинки в сільській місцевості, а також вирішення житлового питання. Ми розпочали фінансувати навчання однієї студентки, яка проживає на території нинішньої об'єднаної Райгородської територіальної громади, тоді ще це була Райгородська сільська рада. А це та сама студентка Алла Олійник із Райгорода, якій пощастило скористатися вигодами програми. До речі, єдині на весь район. При вступі у Вінницький медуніверситет на бюджет не пройшла, не вистачило балів, а плата за навчання на той час становила 16 тисяч гривень на рік. Для сімейного гаманця – доволі солідна сума. Вже закінчив ще 11 клас, коли я здала екзамени, сільський голова Райгорода Олійник Віталій Петрович сказав мені, що є така програма місцевих стимулів, і за цією програмою в районній раді проводиться конкурс, тому я вирішила
взяти участь. Такий крок став справжнім порятунком для дівчини. Не в кожної сільської сім'ї є можливість вивчити і оплатити за навчання своєї дитини. Наразі Алла є студенткою 5-го курсу. Спочатку її навчання сплачував районний бюджет, а починаючи з 2017-го цю функцію перебрала Райгородська ОТГ. Враховуючи те, що ми вже об'єднана територіальна громада, ми звернулися з проханням, щоб цього спеціаліста подальшому дали нас фінансування нам і щоб ця людина прийшла працювати до нас в громаду. Нині на території ОТГ дві лікарські амбулаторії в Райгороді та Нових Обіходах, плюс три ФАПи і два медпункти. Обслуговують жителів 11 сіл, які об'єдналися в Райгородську об'єднану територіальну громаду, ще й сусідніх – Ситковець, Вищої Кропивної і Мельниківців. На сьогоднішній день наші лікарські амбулаторії укомплектовані, але по Райгородській амбулаторії у нас лікарі-пенсіонери. Фельдшерсько-акушерські пункти. На сьогоднішній день у нас проблема із фельдшерами. Фельдшерів не вистачає. У нас один фельдшерсько-акушерський медичний пункт по Салинцях без фельдшера. Загалом рівень укомплектованості медичними кадрами по області становить трохи більше 70% і продовжує падати. Крім того, кожен третій лікар центрів первинної медико-санітарної допомоги – пенсіонер, а 15% – передпенсійного віку. Є приклади, поширена така практика залучення коштів для навчання майбутніх медиків. Так. Дійсно, така практика є і вона досить поширена. Багато районів виділяють кошти на фінансування якраз своїх майбутніх лікарів, які навчаються в медичному університеті і потім вертаються до них. Адже зараз ця проблема стає ще більш актуальною, тому що ми всі знаємо, що Міністерство охорони здоров'я відмінило обов'язкове відпрацювання для випускників медичних вузів, які були, поступали по направленню, тобто вони мусили вертатись в село, звідки їх було цільове направлення. Відпрацювати згідно розподілу міністерському 3 роки і потім вже вибирати собі свій фах і подальший шлях. Зараз це відмінено. І це ще більший ризик сьогодні для села, для сільської медицини, адже ми можемо мати ситуацію, коли воно взагалі буде залишене без лікарів. Тому що всі знають, що, на жаль, більшість кадрового складу, особливо в селах, це люди пенсійного або передпенсійного віку. І якраз налагодження зв'язку поколінь, залучення молодих медиків – це дуже важлива справа. І в цій ситуації, звичайно, на перший план буде виходити це відношення місцевої влади до цього. Тобто, отже, який господар, така й буде громада. Тобто, якщо господар і голова об'єднаної громади розуміє, що здоров'я – це найважливіший пріоритет сьогодні, звичайно, він буде дбати про те, щоб залучити медиків, він буде шукати можливості, він буде шукати житло, він буде пропонувати це молодим лікарям, він буде створювати умови для нормальної праці, шукати інвесторів. Повертаючись до реформи, які пропозиції від профільного міністерства для об'єднаних територіальних громад стосовно створення мережі медзакладів? Тут дуже важливий принцип, який вкладений в реформу децентралізації. Тобто це, звичайно, автономізація сьогодні цих об'єднаних громад. Перш за все, голова громади і буде створений виконавчий комітет, вони мають подивитися, скільки вони мають коштів, з чим вони будуть господарювати. Тому що ми знаємо, що змінюються і податкові питання, і так далі, і громади сьогодні будуть мати досить великий фінансовий ресурс. Отже, після того, як вони будуть мати якусь суму коштів, яка у них буде на рахунку, вони зможуть приймати рішення, чи потягнуть вони створити власну амбулаторію, чи центр первинної санітарної, медико-санітарної допомоги і таким чином надавати послуги своєму населенню, а можливо і заробляти на тому, що до них будуть приїжджати з інших об'єднаних громад, з інших районів і так далі. Чи можливо для них це нереально і потрібно краще залучити сусідню громаду, заключити договір і оплачувати послуги своєму населенню в іншій громаді, де є нормальні фахові лікарі, так історично склалося, що там була розвинута медична галузь. І
дуже важливо, щоб до цього підходили дуже відповідально і не сталося так, що будуть створюватися центри первинної медико-санітарної допомоги, а потім громада не буде знати, що з цим робити. І потім прийдеться його закривати або реорганізувати і так далі. Тому перш за все це адекватний аналіз тих ресурсів, якими вони володіють. Звичайно, це не так просто, тому що це потрібні фахові люди. Ми завжди відкриті, ми завжди готові допомагати. Ми спілкувалися із департаментом нашим охорони здоров'я, тобто є фахові люди, які працювали в цьому напрямку. І якщо відповідальна місцева влада, ми готові з ними спілкуватися, можливо, допомагати, можливо, давати якісь поради, яким чином виходити з тої чи іншої ситуації і як правильно господарювати. Якщо говорити про об'єднання територіальної громади, їх на Вінниччині вже маємо близько 30. Як ви оцінюєте їхні можливості утримувати свою медицину? Тут потрібно дивитися взагалі на громади. Тобто, у нас є такі громади, де у нас об'єднуються 2-3 села, а є такі громади, де об'єднується районний центр із прилеглими селами. Ми зрозуміло розуміємо, що це зовсім інші по можливостям і по фінансовим можливостям громади. Звичайно, якщо громада має потужний фінансовий ресурс, в неї є багато сіл, тобто багато людей, багато населення, і вона є успішною, вона може створювати власний центр первинної медико-санітарної допомоги, вона може заключати договори, наприклад, навіть з вузькопрофільними фахівцями, які можуть приїжджати до них, деякі там час визначений, проводити консультативні прийоми, тобто оздоравлювати населення і так далі. А є ситуації, коли громади, на жаль, не є великими. Ми сподіваємося, що з часом вони будуть збільшуватися, вони покажуть, наприклад, якщо об'єднуються декілька сіл, покажуть своїм успіхом приклад для інших сіл та селищ, які до них будуть приєднуватися, для того, щоб розуміти, що чим нас більше, тим ми сильніші, тим у нас більше можливостей і ресурсів. І таким чином потім уже рухатись в цьому напрямку. Тому знову ж таки наголошую, що тут потрібно оцінювати адекватно свої сили. В нас є записані думки голів ОТГ, людей, які працюють сьогодні в галузі медицини, об'єднаних громад. Давайте послухаємо їх. Треба робити тактику збереження іменно сільської медицини. І сьогодні те, що селищні об'єднані громади піклуються про медицину, взяли на свій бюджет – це теж заслуга. Ми цим самим зберегли свою лікарню. В неї перспективи вже не було, а сьогодні селищна рада взяла її на свій баланс. Ми розвиваємо зараз, робимо ремонти, лікарів прилашаємо, вводимо додаткові стимули. Для того, щоб функціонувала медицина, ми додатково укладаємо кошти, десь 1800 у медичну галузь для того, щоб вона розвивалася. Сьогодні, на даний час, ми цього року, сесія виділила 100 тисяч гривень на закупівлю медичних препаратів для безкоштовного лікування наших громадян. Крім того, нам держава дала 130 тисяч на реімбурсацію. Це безкоштовне забезпечення лікувальними препаратами нашої громади. Ми закупили на 100 тисяч нову медичну амбулаторію, бо як лікарю працювати, встановлювати діагноз і так далі, не бачачи, як то говориться, аналізи хворого. Ну, сьогодні ми виділяємо, у нас є службовий автомобіль, то в принципі ми їх не ограничуємо у забезпеченні мастильно-паливними матеріалами, то що, як ви бачите, на нараді багато на це скаржилися. То, в принципі, якщо сьогодні є нормальні надходження, то ми цю галузь забезпечуємо по мірі можливості того, що воно є. Те, що сьогодні пропонують, наприклад, для нашої громади, хочеться взяти те, що потрібно нам. Наприклад, перша проблема. У нас немає приміщення для амбулаторії, яка знаходиться в селищі Томашпі. І це питання давно стоїть уже на порядку денному, але на сьогодні воно не вирішене. Ми не можемо нормально організувати роботу первинної ланки, тому що не маємо приміщення. Перше, за допомогою цього проєкту, так як вони його анонсують, буде надана допомога, кошти і буде будуватися типова амбулаторія.
це можна зробити. У нас теж є проблеми з транспортом. Так як хоча б на двох лікарів треба, щоб був транспорт, тоді можна буде забезпечити надання первинної допомоги. Цей проєкт також допомагає зробити саме цю роботу. Ну і тут піднімаються питання з аптеками, піднімаються питання з зарплатою лікаря. Це все те, саме те нагальне, яке має сьогодні вирішуватися. Звичайно, я погоджуюсь з тим, що на сьогоднішній день основний стимул, хто би що не казав, це фінансовий стимул, тобто це адекватна оплата праці. І я сподіваюся якраз, що от принципи, які закладені в цю реформу, дадуть якраз можливість лікарям в селі заробляти адекватні кошти. Коли буде от принцип фінансування, що кошти підуть за пацієнтом, коли лікар буде мати якийсь бюджет, коли він буде ним правильно розпоряджатися і надавати правильні і якісні послуги, тоді він буде отримувати нормальну гідну зарплату. І сподіваюся, що якраз ми будемо мати позитивні приклади, для цього будемо прикладати всі зусилля. Ми готові працювати і з депутатами Верховної Ради, якщо потрібно, і ініціювати якісь звернення до внесення змін, якщо будуть якісь, ми будемо бачити якісь ситуації. Не буває нічого ідеального, ми розуміємо, але гірше, чим є, ну, вже нема куди, просто медицина у нас в критичному стані. Тому, як кажуть, що дорогу осилить той, хто йде, тому ми повинні почати йти, і потім ми будемо максимально підставляти своє плече, допомагати, коригувати якісь ситуації. Бути лікарні, чи ФАПу, чи амбулаторії в громаді, вирішувати самій громаді, бути лікарю, чи не бути, вирішувати громаді, мати йому якийсь соцпакет, чи ні, теж громаді. А яку роль в цьому процесі все-таки залишає собі держава? Держава в цьому процесі залишає роль першу. Вона дає можливість вільно розвиватися ринку, вільно розвиватися громаді лікарям. Вона не каже, що от ви зобов'язані отримувати оцей от ФАП, чи амбулаторію, чи центр первинної медико-санітарної допомоги. Навіть якщо він не ефективний, навіть якщо він великий, і там, наприклад, відділення, яке там 20 коек має, лежить 3 пацієнта, все рівно утримуєте, все рівно оплачуєте і так далі. Ні, держава дає можливість власними силами громаді приймати рішення. І це великий поштовх для автономізації, для самостійності цій громаді. Слідуючи, безумовно, держава буде гарантувати, і саме основна роль держави – це гарантований пакет надання медичних послуг на первинній ланці. Тобто держава буде платити, гарантовано платити, вона буде заключати договори, гарантовано заключати договори з центрами первинної медико-санітарної допомоги, і не тільки, з приватними закладами, з ФОПами. Якщо, наприклад, сімейний лікар захоче стати ФОПом, вона буде давати можливість йому заробляти. Тому якраз роль держави – це надати можливості, це надати фінанси. І якщо дійсно лікар заключає договори з пацієнтами, він надає послуги, держава гарантовано оплачує йому цю кількість, яка є в нього населення. Чим більше людей в нього, тим краще він господарює, тим краще в нього заробітна плата, і тим більше він надає послуг населенню. Будемо сподіватися, що завдяки реформі щось зміниться, і зміниться на краще. Я вам дякую за досить таку цікаву і ґрунтовну розмову. Дякую за участь в програмі. Глядачам нагадаю, це була програма «Вічі». Говорили ми сьогодні про сільську медицину. Чи під силу об'єднаним тергромадам утримання закладів охорони здоров'я? Чули багато думок, пропозицій, коментарів, вони, як на мене, дещо спростовують невиліковний діагноз, який нині часто встановлюють в сільській медицині. Втім, чи не головна умова зцілення пацієнта – увага держави та достатнє фінансування? Якщо маєте інші думки з цього приводу, діліться з нами, ми обов'язково продовжимо висвітлення даної теми у наших наступних ефірах. Не будьте байдужими до того, що відбувається навколо, успіхів вам і пам'ятайте, громада – це сила.